Да, готова. Добрий день. Хочу вам презентувати, як іспанці працюють. Ми їдемо, це приблизно 20-й кілометр. Вони виставили фішки через кожні 15-20 метрів. 20 кілометрів підряд. Заблокували рух. І щоб ви розуміли, зараз якби свята, затори. Ну якби ми не можемо їхати тут 120. Жодної техніки ніде нема. Просто жодної. І вони не заблокували 5 кілометрів і проводять там роботу. Вони почнуть зараз, що у нас, п'ятниця? Вони почнуть роботи в понеділок. Ага, На звісно, першому після Пасхи. кілометрі. Після Пасхи це називається. Після Пасхи. Ну і в п'ятницю, можливо, перший кілометр почнуть працювати. Але мені здається, що це аж до Барселони. Ну, ми, коротше, їдемо, у нас, ми їдемо 35 хвилин, і ці фішки стоять. Я перший раз в житті таке бачу. Лера каже, може там дорога провалюється. Ну,